Через зливу святкування перенесли з плацу до актової зали. Бійці посміхаються. Їм звичні будь-які погодні умови, а гостям мокнути не варто. Гімн України від Олега Скрипки. Відсьогодні він теж боєць полку «Дніпро-1». Форму свою артист приміряє з непідробною радістю. Даю цю форму, дарую йому. У залі бійці підрозділу, їхні родини та друзі, волонтери. Усі хвилиною мовчання вшановують загиблих у АТО захисників України. Бійці згадують, як минулої весни у підрозділ, який тоді був полком нацзахисту, почали відбирати перших добровольців. Усього рік пройшов, а «Дніпро-1» уже – добровольчий полк патрульної служби міліції особливого призначення МВС України. Позаду – Іловайськ, Маріуполь, Пєскі. Попереду – перемога. 28 числа буде ровно год, як я служу в батальйоні. Я вважаю свою задачу ще не виконаною. Я не устав. Є, звісно, утомлення, але всі ми устали. Хто не устав? Всі чекають окончання, але я вважаю, що окончання – це буде тільки наша перемога. Гаражі та майстерні для спецтехніки, штаб, конструкторське бюро, казарми і навіть клуб – усе це побудували на території занедбаної частини. Усі роботи – за рахунок волонтерів та під їхнім контролем. Тут, щоб ви знали, ні копійки державних коштів. Це все робили волонтери. Все робилось за волонтерські гроші. І волонтери, в першу чергу, і контролювали це будівництво. Тому, ну, мабуть, в масштабах країни це дуже гарний приклад того, як дійсно від початку заснування волонтерського руху з Майдану, воно перейшло плавно потім Крим і Схід. І от зараз це як результат того, що відбулося під час Революції Гідності. Вийшло як монтаж, тому що приїжджали, тобто спочатку, коли приїхали, тут руїни були, на вторую ротацію приїхали щось похоже на приміщення, зараз приїхали після ротації, ну, воно як в кіно вийшло, в общем. Довольно таки разительные перемены. Ну, а планы какие? Отдохнуть, прежде всего, ну, потом боевое слаживание, ну и дальше освобождать свою землю. Тут же волонтери планують звести офіцерський готель, малосімейку та храм Покрови у пам'ять загиблим солдатам у зоні АТО. Останній планують відкрити уже цьогоріч, 14 жовтня. Юлія Мельниченко, Дмитро Большак. Новини 9 каналу.